Сьогодні я спробую відповісти на найголовніше питання в CSS. Ну, також, крім того, я спробую розповісти, як зробити життя прекрасним, і також історію, чому ж я ненавиджу дизайнерів. Ну, почнемо з того, як зробити життя прекрасним. Ніяк, ми народжені, щоб мучитись. Наступне. Чому я ненавиджу дизайнерів? Дуже так швидко відмазатись не вийде, тому доведеться розказувати трошки довшу історію. Історія почалася з того, що на одному проєкті один дизайнер намалював один дизайн, який виглядав ось так. І все би було класно, якби ми жили в світі, в яких всі країни, всі географічні назви складаються тільки з чотирьох букв, або не більше з чотирьох букв. Однак існують ще такі чудові регіони, як Прованс або Френч-Рівера. Тепер давайте уявимо, а що ж трапиться, якщо на даному екрані ми зменшимо розмір нашого вікна на один піксель. Уявили? Спробуємо співставити з результатом. Ну, десь так. Раз, насправді, воно виглядатиме такого, ну, трохи недобре. І то треба було якось вирішувати. В принципі, я ще втіхаря, не розповідаючи ні дизайнерам, ні контент-менеджерам, пішов, погуглив, і виявилося, що проблема не тільки в Френч-Рівері, а є ще такі географічні назви. Тобто все зовсім погано. І проблема зводиться до CSS, до того, що він дуже-дуже прекрасний. Ну, я як програміст вирішив, чогось це я буду сам сидіти і вирішувати цю проблему. Звісно, я пішов в Google і гуглнув, як же ж то все рішається, як рішається проблема прекрасності CSS. І натрапив на ресурс всіх святих CSS, CSS Tricks, на статтю Брендона Сміта, недавно написану, де він якраз розказував, як боротись з цією штукою. І загалом він описує два підходи. Перший – це змінити розміри контейнера. В нашому випадку це не підходить. Другий – це якось боротися зі скролом, який появляється або обрізати, або ставити три крапочки, або overflow out. Я прийшов до дизайнера і кажу йому, ось, поглянь, розумні дядьки пишуть про такі можливі варіанти рішення. На що дизайнер сказав «Нє, треба щось робити інакше». От, я довелося закатати рукава і пробувати якось вирішувати ту проблему. Змінювати розмір шрифта. Перше мені прийшло в голову. Відповідно до наших потреб. От, перше, що я спробував зробити, це використати Media Query і відповідно до якихось конкретного розширення екрану міняти розмір CSS. Приблизно ось так воно виглядає. В результаті я отримав таку маленьку батарейку. Ну, це не всі стилі, які відносились до зміни шрифта. Я їх так зменшив десь в 5 раз. От, і отримав приблизно такий варіант. Коли ми ресайзимо, то при певних брейнпойнтах шрифт змінюється. Однак, які проблеми з цим рішенням? По-перше, це ж треба сидіти і писати це все. Рахувати, думати. Основна проблема – треба думати, який там шрифт поставити. І багато-багато роботи. Я вирішив, що це ні, не робить. Не наш шлях. Тому почав шукати за іншим варіантом, яким же чином можна змінювати шрифт відповідно до розміру контенту, розміру нашого вікна або контейнер-елементу. Так? Ну, тобто не працює цей варіант. Другий варіант – це спробувати поставити view wide. Ну, прорахувати там приблизно, який розмір шрифта має бути відповідно розміру нашого екрану і написати це магічне число, щоб шрифт змінювався
якось більш динамічніше, більш красиво. Це виглядає наступним чином. Так. Тобто вже якихось гепів немає, а шрифт змінюється динамічно. Однак проблема з цим рішенням тим, що воно також не працює. Не працює, тому що, по-перше, воно не вирішує нашу проблему. Бо ми відштовхуємось чітко від розмірів нашого екрану. В тій проблемі, яка виникла в нас на екрані, ми маємо зменшувати шрифт тільки в певних областях. І тоді, коли він не поміщається, у нас немає статичного тексту. Текст може бути більший, текст може бути менший. А цей параметр, сам розмір шрифта, ми можемо вказати тільки для конкретного тексту. Ну, як в даному випадку, для тексту CSS is awesome. І також дизайнер на це подивився, сказав, не роби. Треба думати про щось інше. І тут дуже почалась печалька, тому що, ну, насправді, порившись в інтернеті, пошукавши з власного досвіду, я знаю, що немає інструменту, щоб міняти розміри шрифта відносно нашого екрану або відносно батьківського елементу. От, і довго мучився, сидів, ходив, не спав, не їв, почалась депресія, почав пити. І ось через 3 роки до мене коли я спав з будуна, прийшла геніальна ідея. Якщо в цій сесії не скейлиться шрифт, давайте поміняємо шрифт, наш текст, на щось інше. То, що нормально скейлиться в вебі. І єдина штука, що нормально скейлиться в вебі, це є, правильно, SVG. Наваяв я ось такий, а вам нормально видно? Тому що щось розлазиться. Наваяв я ось такий SVG і вирішив попробувати, як же ж він працюватиме. І виявилося, що він працює просто прекрасно. От як би ви не розтягували свій контейнерний блок, ваш шрифт буде адаптивним. Причому вся краса цього рішення в тому, що він не тільки адаптивний, не тільки працює всюди, він ще й доступний. Тобто цей текст, який написаний, ну, окрім використання варіанту з реальною картинкою PNG або JPEG, ви можете його селектнути, скопіювати в буфер сам текст. Тобто кінцевий користувач абсолютно не замітить різниці. Навіть деякі читалки можуть зайти всередину SVG і прочитати цей текст. Тобто навіть сліпі побачать. Це рішення вже сподобалось дизайнеру і казав, чудово, давай проводжувати наш проєкт. Але є одне але. Отак просто взяти, написати текст і вставити в SVG, воно не працює. Тому що є оця перша стрічка. Ну, не перша, вже друга стрічка. Це viewbox. І насправді цей viewbox показує нам розміри самого контенту, який є всередині SVG. Тому якщо ми замість CSS is awesome просто так візьмемо і вставимо CSS is super awesome, то цей текст буде вилазити за межі SVG елементу. І його потрібно якось це все правити динамічно. Коли я побачив цю проблемку, мені довелося зняти шапочку верстальщика, надягнути шапочку програміста і написати приблизно ось такий код. Він виявився, слава Богу, не такий же складний. Все, що нам потрібно, це прорахувати дельту від початку і зміни, і кінця зміни нашого SVG елементу. І проапдейтити наш viewbox. В результаті ми можемо отримати ось такий варіант. Тобто відносно того, що ми вводимо, наш текст змінюється, наш viewbox міняється. Навіть можна протестити на найдовшому назві міста у світі, як воно працюватиме.
сайзити. Текст виглядає менш-більш нормально, він читабельний, його можна селектнути, і, здавалось би, все прекрасно. І розробник з дизайнером помирились нарешті. І дійшли під спільної згоди, однак є один маленький-маленький нюансик. Це баг Firefox. Firefox погано прораховує розмір текстових елементів всередині SVG-елемент. Але так, як наш великий диктатор міг нашим контент-менеджерам сказати, якими саме браузерами користуватись, і даний функціонал був потрібен тільки для контент-менеджерів, для того, щоб створити SVG-елемент, то ми це все порішали доволі легко, і все ж таки життя стало прекрасним. Ось така маленька історія про життя.